даний час ми знаходимося в своїй підтримці військової області, траса за номером L10M06. Порочення? 21-24. Місце проживання? Місто Сумів. Число місцевих народження? 27-го бюро. Пауербанк, на якому напис М сірого кольору. Так, більше на передньому сидінні нічого тут не виявлено. Під сидіння під цей глянуто. Вони всі закриті. Штани. Праву кишені. Що у вас тут ще знаходиться? Більше нічого. $300 і 700 гривень повинно бути. Ну, 700 там 7 смілочі. Ще нічого немає. Так, ключові кошти.